вечора. В ефірі програма «Бубін». І сьогодні Ілона Довгань і Андрій Куликов подаруємо вам такий інформаційний вечір. І триватиме. У нас сьогодні дебют на телеканалі АТР, тому нам потрібна ваша увага. Ми приготували сьогодні кілька важливих тем, які будемо з вами обговорювати з нашими гостями. Це і більш якісь стратегічні, глобальні теми, які стосуються реформи, і більш конкретні, такі як поширення куріння, і те, що стосується соціальної теми. Це пільги, гроші, база даних пільговиків. Це все буде протягом цих 3 годин. Ну, перша тема буде присвячена охороні здоров'я, реформі охорони здоров'я. І от ми для цього запросили нашого гостя, заступника міністра охорони здоров'я Павла Ковтоняка. Добрий вечір. Добрий вечір. А причиною і приводом стала колонка виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, опублікована в «Українській правді» чи на «Українській правді», залежно від того, наскільки глибоко ми вникаємо. Так? Я думаю, що пані Супрун вникла глибоко, тому можна казати в «Українській правді», в якій вона говорить, що якщо зараз, тобто якщо не зараз, то не буде прийнятий законопроект до 16 травня, потім всі реформи стануть можливі аж 2021-2022 року. Звідки така дата? Це просто тому, що гарно так читається. Насправді ні. Дійсно, міністр в колонці так доволі жорстко поставила дедлайни, але під ними є підстава. І вона є в великій мірі чисто технічна, тому що є певні політичні цикли і є цикли реформи. Щоб якісно провести реформу охорони здоров'я, потрібно щонайменше 3 роки. І її потрібно вчасно розпочати, щоб до 2019 і 2020 року ми мали більш-менш завершені результати і люди могли щось відчути. Якщо її розпочинати в 17-18 роках, то її пік прийдеться на виборні роки, на 2019 і 2020 рік. Це погано тим, що ніхто реформу охорони здоров'я в виборний рік, як правило, не робить. Це є світовий досвід, це є український досвід. Тому що це непроста реформа, непопулярна, буде йти непросто. Тому зараз дуже хороший час її робити, і краще її розпочати саме зараз. І чому травень? Супрун каже, що так, до 16 травня. Так. Чому травень? Щоб встигнути в бюджетний процес наступного року, щоб ми могли в державний бюджет 2018 року вже закласти перші етапи реформи. Скільки грошей потрібно, якщо не для повного щастя, то принаймні для медичної реформи? Нам потрібно, безумовно, більше грошей, але суть реформи полягає не в кількості, а в якості їх витрачання. Ми в реформі переходимо на зовсім інакший принцип того, як ми кошти нас, платників податків, витрачаємо на медицину. Паралельно з цим ми будемо, безперечно, боротися і за збільшення бюджету. Але, скажімо так, аргументи будуть зовсім інакші, тому що ми будемо просити додаткові кошти на додаткові чіткі послуги, а не просто на медицину в цілому. Якась така розбіжність у термінах. Ви будете боротися, але в той час будете просити. Так все ж таки, наскільки рішуча ваша боротьба, що це так, попросимо, дадуть, не дадуть? Сьогодні ми, як правило, просимо, і сьогодні, скажімо так, дискусія з Міністерством фінансів, яка в нас відбувається, вона прохач і давач. Ми приходимо... Прохач і не давач. І не давач, абсолютно. Все ж таки не давач. Так. Ми просто кажемо, от ми така нещасна галузь, дайте нам, будь ласка, коштів. Ми хочемо перейти в іншу дискусію. Ми хочемо сказати, що на стільки коштів ми можемо забезпечити людям ось такі державні гарантії. А якщо ми хочемо розширити гарантії до такого пакету послуг, то нам треба для цього стільки коштів. І тоді вже політичне рішення приймається. А давайте пояснимо нашим глядачам, оскільки вам потрібна дискусія не лише з Міністерством фінансів, а вам потрібна дискусія із суспільством, чи підтримують вас люди. От чим ці зміни відрізнятимуться від того, що ми зараз маємо? Наскільки це кардинально зміниться? Це радикальні зміни. Це зміни, які повністю перебудовують логіку фінансових в даному випадку відносин в системі і переводять нашу медицину на страхову модель. 3 зміни найбільше. Перша. Замість відкритих, неконкретних гарантій, як зараз, все безкоштовно, але ти приходиш коштовно, так, ми маємо чіткі гарантії. Тобто ми запроваджуємо державний гарантований пакет медичних послуг,
коли всі люди знають, що у нас гарантовано на ті податки, які ми платимо, а що ні. Друге – це персоналізовані виплати. Гроші йдуть за людиною, за послугою по чіткому тарифу, який також лікарня знає, скільки вона отримує за ті послуги, що вона надає. І третє – це стандартизація послуг через визнання міжнародних протоколів лікування. Держава не повинна платити за все підряд і за аби що. Ви повинні знати, що є певний стандарт якості цієї послуги. Ці три речі, вони дуже сильно міняють те, як влаштована зараз наша медицина. Пане Ковтонюк, спробуйте дати нам уявлення, що таке міжнародний стандарт. Ну от, скажімо, нещодавно мені довелося госпіталізувати близьку мені людину за швидкою допомогою. Немає жодних претензій, от чесно скажу, за тим, як спрацювала швидка, приїхали, забрали, помістили куди треба. Потім іде вже наступний етап лікування. Людину доставляють туди, куди треба, але там ліжка стоять у коридорі. Наскільки це є міжнародний стандарт, наскільки ні? І тоді виникає запитання, а якщо ми переходимо на міжнародний стандарт, який не передбачає ліжок у коридорі, то куди дівати цю людину? Ну, якщо ми говоримо про ліжка в коридорі, я бачив таке навіть і за кордоном. І йдеться про те, що буває і таке, і навіть практикують таке відкрито і в закордонних лікарнях. Коли я говорю про протоколи, про стандарти і протоколи лікування, я говорю більше про те, що нам призначають. Чи призначають нам те, що науково доведено, те, що нас лікує, чи призначають нам те, що фармацевтична компанія порекомендувала лікарю за певні потім бенефіс. У мене зразу виникає запитання, але на потім. Хочу на зараз з'ясувати, щоб ви все-таки пояснили нашим глядачам, як це буде виглядати. Можливо, це вже є такий закордонний досвід, це вже десь спрацювало, і ви можете порівняти, показати, наскільки там добре, і чи буде так в Україні. Модель, яку ми пропонуємо, вона називається традиційна британська модель медичного страхування. Вона працює, крім самої Британії, ще в Іспанії, в Італії, в Скандинавії, в Канаді, в країнах деяких, що розвиваються, в Азії багато країн є, які її взяли. Суть навіть не в цьому. Суть в тому, що в будь-якій країні з сучасною системою охорони здоров'я є ті три елементи, про які я сказав. Британська, вона німецька, американська – це стиль. Але суть, що я завжди наводжу цей приклад, ми повинні пересісти з коня на трактор. Який буде марки трактор? Це вже буде питання друге. Але нам треба зробити цивілізаційний стрибок. Але є два типи тракторів. Один гусеничний, а інший колісний. І тут не так про марку йдеться, як якраз про спосіб, яким рухається цей трактор. Це залежить від контексту. Так само, як в тракторах, так само і тут. І ми, коли розробляли нашу модель, ми її адаптували до України. Ми не робили кальку з Великої Британії, де вона була придумана після Другої світової війни. Яким урядом? Соціалістичним. Абсолютно. І тому наприкінці 90-х там стали вже такі виникати дуже великі суперечності з тим, що суспільство стало капіталістичним, а по суті і медицина, і освіта, і ще деякі галузі залишалися соціалістичними за своєму організацією. Так ми беремо звідти соціалістичний варіант чи вже трансформований? Ми беремо певні принципи, наприклад, принцип збору коштів. Ми не вводимо додаткового податку на медицину, ми використовуємо загальні податки. Що таке загальні податки? Пішов в магазин, купив воду, заплатив ПДВ. Ти цього навіть не відчув, але ти його сплатив. Від нього потім уже уряд забере страховий внесок, людині не треба робити для цього ніяких рухів. Тобто отаку річ ми беремо. Ну це якраз, мені здається, не британський варіант, тому що там поруч із подоходним податком є National Insurance, тобто медичні внески. Або принаймні донедавна були, можливо, там є соціальні, так, окремо, але медицина там саме на загальному оподаткуванні працює. І ми навмисно взяли таку модель, тому що її Всесвітня організація охорони здоров'я дуже рекомендує для країн, що розвиваються, через тіньову економіку. А ми розвиваємось? Ми потрошку розвиваємось, на мій погляд, так. Суть в тіньовій економіці, так, загальні податки платять всі люди. І не треба ганятися за людьми, щоб вони зробили внесок на медицину. Це дає нам покриття так само всіх людей. Всі платять, всі покриті. Я один із тих, хто вважає, що
чутки про абсолютну платність української медицини значно перебільшені. Мені доводилося лікувати мою похилого віку дуже родичку, і дуже часто медичні послуги надавалися їй абсолютно безкоштовно. Правда, були такі ліки, які доводилося купувати. Так що у нас така змішана чи гібридна медицина. Я просто вважаю за потрібне щоразу підкреслювати, що дуже багато лікарів і інших працівників медичної галузі у нас працюють, справді, як і належить медикам. Андрій, от пані Супрун якраз в цьому матеріалі каже, що після того, як ведуть ці зміни, зроблять цю реформу, тоді взагалі не треба буде говорити, що в нас безкоштовна медицина, а там буде така частина, коли і держава платить, і люди платять, але це все буде публічно, а не так, що треба там дати хабаря. Я якраз хочу вас попросити, пане Павле, щоб ви нам розказали, там у вас є картинки кольорові. Ми просто їх взяли, хочемо, щоб ви прокоментували, що це за списки: червоний, зелений, синій, що це означає в цьому страхуванні. Так, ми запроваджуємо таке поняття, як державний гарантований пакет медичних послуг та лікарських засобів. Він відповідь на те, що медицина в Україні, вона місцями безкоштовна, а місцями вона є не безкоштовна. Проблема полягає в тому, що вона... ти ніколи не знаєш, яка зараз буде медицина в тебе, платна чи безплатна. Що дає державний гарантований пакет? Він дає... Якщо буде запроваджений, так? От якраз цієї дати ми Так, почуємо. абсолютно. Це дата, коли перший проект гарантованого пакету має бути розроблений і прийнятий Кабінетом міністрів. Раніше ми просто технічно не можемо цього зробити, і тому я про ці дати і говорив. Що таке державний гарантований пакет? Він містить в собі 3 списки послуг. Ми їх по кольорах розподілили. Для зрозумілості, в законі, звичайно, цього немає, але щоб краще було зрозуміло. Червоний, зелений і синій. Червоний – це те, за що держава ніколи не платить. Ну, по суті, це і в комерційних страховках теж таке є. Це дуже схоже. Там завжди постійно є той список, який вони не покривають Винятки. за будь-яких умов. Тобто, наприклад, ліки недоведеної ефективності, ми вже цю розмову з вами почали сьогодні, їх держава покривати не повинна. У мене, наприклад, був випадок, що в дитини була просто вірусна інфекція, звичайно, і прийшов лікар і виписала таку цілу, як то кажуть, простиню ліків, із яких насправді в міжнародних протоколах лікування є тільки 2 препарати. Все інше – це те, що вона вважає, що не зашкодить або просто їй так подобається. Держава не повинна за це платити. Вона повинна платити тільки за те, що є доведено ліками. Друге – звернення без направлення. Такий самий принцип. Лікар тебе не направив, ти хочеш лікуватися, можеш сам оплатити. Чекайте, але ж бодай до того лікаря має людина прийти без направлення. Так, і до цього я зараз дійду. Зелений список – це послуги, які завжди покриваються державою. І серед них є первинна медична допомога. Тобто це лікар першого контакту, сімейний лікар, для дитини педіатр, наші дільничі терапевти залишаються, теж туди входять. Чому це має завжди покриватися державою? Щоб мотивувати людей рано звертатися до лікаря. За це платити не потрібно. Невідкладна допомога теж. Коли є загроза життю, про гроші ніхто не думає. Зараз думає. Часто везуть на каталці, питають, родичам дзвоніть, бо треба буде платити кошти. Ні. Ну і паліативна допомога – це останні дні життя людини, це етичне питання. За неї теж я якраз можу спробувати заперечити щодо визначення останні дні життя. Як ми визначаємо останні, і часто паліативна допомога потрібна, скажімо, не в 10 і не в 2 місяці, а не довше. Так. Скажімо так, ось цей основний елемент – це так званий синій список. Це послуги, які є ані невідкладними, ані необов'язковими. Це просто планові послуги, звичайні послуги, де держава і громадянин поділяють між собою покриття. Але вони поділяють їх за зрозумілими і відомими наперед тарифами, бо вони якраз 15 вересня кожного року оприлюднюються. І всі знають, скільки, в якому випадку йде оплата. І немає цього моменту раптовості. Ще одне важливе, вона сплачується легально. Тобто ми в цій реформі, ці відносини між лікарем і пацієнтом грошові, ми їх виводимо. Про гроші думає тільки менеджмент медичного закладу. Лікарі про них не думають, і пацієнти про них не думають. Переходимо на кешлес.
між лікарем і пацієнтом. Мені здається, що це буде найбільш радикально, що відчують наші люди. А серед цих послуг це не ургентні, не екстрені послуги. Є просто планова діагностика. Записався в чергу до лікаря, пішов, зробив, тариф знаєш. Значить, черга все ж таки залишиться. Якась залишиться. До речі, порівняно з британською системою, де цих співоплат нема, саме відсутність цих співоплат і приводить до їх найголовнішої хронічної проблеми – це черги. Через те, що ми в Україні зрозуміли, що українська людина не буде в черзі чекати, а буде шукати будь-які способи її обійти, ми вводимо співоплати, то вони якраз є інструментом розвантаження черг. А от пані Супрун каже, що за цієї моделі у всіх будуть рівні права. Ну, як соціалістична модель, так? І будуть рівні права, що дитина, дорослий, літній чоловік, жінка, чоловік будуть мати однакове те саме покриття, скільки б у вас не було грошей. Однакове базове покриття, скільки б у вас не було грошей в момент отримання допомоги. В цій системі добровільне медичне страхування має всі можливості достраховувати людей, скільки воно забажає. Тобто людина має далі базовий вже може за свої гроші пакет докупити все, що вона хоче. а потім ринок приватного медичного страхування, якому ми теж даємо великий поштовх, щоб розвиватися, щоб знижувати свої ставки. А не вийде так, що це будуть полісах. якісь найдешевші ліки? От як ви кажете, базове лікування, так, базові препарати. А це буде щось, таке геть, яке не дуже буде допомагати. А для цього пункт 3 – міжнародні протоколи лікування. Так? Тобто ми говоримо про те, що в світі вважається ліками, що в світі вважається наукою. Це дуже важливий елемент, щоб оцей ризик не став реальністю. А в світі різні речовини вважаються ліками. Наскільки ми беремо... Марихуана. От це якраз, Ілона, Це дуже розповсюджене питання. Зрозуміло те, що я збирався тоді запитати. От зараз мер Глухова оголосив про план відкрити в цьому місті, в Сумській області, перший в Україні європейський центр, де буде використовуватися конопля і коноплевмісні речовини для лікування. Та в деяких країнах це роблять, в деяких ні. Так де тут світ? І що ми беремо за правило? Я знаю, що в деяких медичних протоколах це є. Я не є медик, не можу вам фахово відповідати, але якщо це є в міжнародних медичних протоколах, така опція, напевно, буде. Чи буде це включено саме в державні гарантії, це буде рішення уже уряду, яке кожен рік буде прийматися. Але, в принципі, це не заборонено, так? Тобто, якщо знаю, ще що якийсь це мер є в захочуть у медичних себе, протоколах. або якийсь приватний лікар, або менеджер захочуть у себе зробити такий теж центр, або відділення. Якщо це є в медичних протоколах, які ми визнаємо як країна, то це не буде принаймні заборонено. Питання в тому, знов-таки, чи це буде з податків покриватися чи ні. Якщо спробувати підрахувати арифметично, та сума податків, котру вираховуватимуть кожного з нас, коли запрацює, я навіть не кажу коли запрацює ця реформа, вона більша за ту суму, що ми зараз готівкою платимо за те, що начебто мали б отримувати безкоштовно. Чи немає таких розрахунків? Вони є дуже загальні, бо нам треба час, щоб розрахувати реальну вартість медичних послуг, які ми надаємо. Але навіть загальні розрахунки дають певне уявлення. Наприклад, ми в статті, так само Уляна написала про чудовий приклад пологів, які в Польщі коштують офіційно в приватній клініці, не по державному страхуванню, стільки само, скільки ми платимо В комунальній хабар, так? Абсолютно. У мене дитина 1,5 року тому народилася. Ви платили хабар? Так. Я платив те, що не є хабар, те, що є, на мій погляд, оплатою медичних послуг. Зараз для НАБУ хороша інформація прозвучала. Тут насправді ми входимо в дискусію про те, що є хабар, що є винагорода. Абсолютно. Є до цього і науковий підхід, так, і те, що робив я не вважаю хабарем, бо то були певні правила, і це робилось після надання послуг і так далі. Квитанцію отримали? Ні, квитанцію не отримали. Це було в вигляді купівлі ліків і так далі. Але суть полягає в тому, що все одно те, що ми платимо, тут воно більше, ніж в Польщі легально. Воно не має ніякого економічного фактичного підґрунтя. Це перше. А друге – це те, що ми приблизно моделювали на тих цифрах, які ми вже на сьогоднішній день платимо з податків. Ми знаємо по статистиці, що сьогодні одна сім'я в
в середньому, звичайна пересічна, з податків вносить на медицину десь 4,5 тисячі гривень. Ми звернулися в приватні страхові компанії і запитали, що якщо у вас є оцей пул сімей, який у нас є в Україні, 18 мільйонів, і у вас є 4500, яке би ви покриття запропонували? Найменша сума, яка була, це було 100 тисяч гривень. Я думаю, що це немало. Це є не так багато, але це і немало. Але чи відчуває це громадянин, що він має такий захист сьогодні? Ні. Пане Павле, щоб ввести цю модель в Україні, теж потрібні гроші? Її можна ввести на тих грошах, що є. Я знову повторюсь, суть полягає в тому, що ми будемо знати, що за ними стоять. Безумовно так. Всі реформи потребують завжди грошей. Ми повинні мотивувати тих, хто в цій реформі буде передовим. Наприклад, ми робимо зараз практичні кроки щодо впровадження цієї системи на первинній ланці, щодо сімейного лікаря, терапевта, педіатра. Ми розуміємо, що не в усі міста побіжать вперед в цій реформі. І нам би хотілося, щоб ті, хто побіжать, були фінансово мотивовані, ми будемо просити додаткові кошти. Але, я знову повторю, ми знаємо, на що ми просимо. Ми не просто кажемо, що все погано, дайте більше грошей. Кажемо, цим, то дайте на оце. Пане Ковтонюк, переконайте зараз, спробуйте переконати мене, людину, яка має достатньо високий, як для українця, дохід, і яка може іноді, коли це вкрай потрібно, і приплатити з власної кишені, що я маю піти під Міністерство фінансів з пікетом або в інший спосіб натиснути на них, щоб дали гроші Міністерству охорони здоров'я для того, щоб ця реформа запрацювала. Загітуйте мене, а можливо і Ілону. Можливо. По-перше, навіть люди в Україні, які є багаті, вони мають... Я заможний, я не багатий, я заможний. Добре. Але я думаю, що зараз тим багато більше людей багаті, слухають, так. які не можуть собі дозволити. Я вам наведу такий приклад. Є люди, я впевнений, що вони набагато заможніші за вас, які мені дуже часто телефонують. Я один раз на 3 тижні, місяць отримую такий дзвінок, які говорять про те, що мій родич, батько, дядько, сват, брат в такому-то районі потрапив в лікарню, і з нього або просять гроші, або неякісна медична допомога і так далі. Система охорони здоров'я, вона перед нею всі рівні, і всі в неї потраплять, або чиїсь рідні, або чиїсь родичі. І коли я говорю про те, що є чітко зрозуміло, коли ти платиш, коли ти не платиш, і що ти про гроші не думаєш, і не платиш ці гроші в спосіб, який принижує твою гідність, мені здається, що це непогана пропозиція. Коли ти приходиш до лікаря, і в його очах бачиш, що в нього теж гідність є, то воно, мені здається, теж непогано, або він теж не думає, як би з вас попросити грошей за те, щоб своїй дитині купити подарунок на день народження. Ну, до травня приймуть. От яка розкладка сил в парламенті, наскільки підтримують там цю реформу? З тих попередніх розмов ми ще з фракціями цілеспрямовано тільки починаємо працювати. У мене завтра буде велика, наприклад, зустріч з нею великих фракцій. Ми налаштовані по всім пройти і поговорити, тому що ми не бачимо в цих законопроектах нічого такого, з чим можна принципово бути незгодним. Можуть бути деталі, ми готові ним працювати. Але ж в парламенті є і медичне лобі теж, яке може бути не зацікавлене в тому, про що ви говорите. Можливо. Але, знову-таки, принципи, вони є доволі загальні і доволі універсальні. І у всіх є родичі, рідні і так далі. Воно не б'є по конкретно чиємусь бізнесу, воно не загрожує чиїмось дуже вузьким конкретним інтересам. Воно радикально міняє правила гри в усій системі, в якій буде вигідно так само і бізнесу, і страховому, і фармацевтичному, і медичному. Я впевнений, що лікарні почнуть відбудовуватись, і інвестиції підуть в наші лікарні. Ми запросимо, потім вам скажемо. Але для цього треба зробити цей крок, який зробили всі країни 20 років тому. Ми досі залишились в комунізмі. Ми не декомунізували медицину. Ми країну більш-менш там декомунізували, а медицину ні. Ми залишили її такою, як була. За яких умов Уляна Супрун та її команда можуть використати погрозу відставки як засіб тиску для того, щоб отримати гроші? І наскільки ефективною може виявитись така погроза? Ціна нашої відставки, я можу тільки за себе говорити, не гроші, а реформа. Так? Я вважаю, що якщо ми принципово йдемо
то ми йдемо. Якщо ми отримуємо від парламенту, уряду і президента відмову, принципово не йдемо, не зараз, через 3 роки. Чому ви їх так розставили? Парламент, уряд, президент. Випадково. Випадково. Так. Я точно знаю, що ми маємо підтримку від уряду, не тільки підтримку, а мандат. Тобто є прямий мандат від прем'єра цю реформу втілювати. А я знаю багатьох парламентарів, які це підтримують, багатьох експертів, які це підтримують. Тому ми, власне кажучи, у нас був запит на те, що, будь ласка, не робіть реформу наказами, запропонуйте щось серйозне. Ми запропонували, і я думаю, що ми отримаємо відповідь, і тоді будемо дивитися на наш договір далі. Зрозуміло. Спасибі. Дякуємо. Побачимо, яка буде дискусія в парламенті. І ви ж хочете запроваджувати таку національну дискусію, щоб люди слухали те, що розповідають в медіа, для себе теж думали, наскільки вони можуть підтримати це чи ні. А, до речі, як прості люди коротко можуть це підтримати чи ні? Я думаю, що прості люди мають акаунти на Фейсбуці, вони говорять зі своїми родичами, говорять зі своїми лікарями. Так, і вони... Написати вам? Ні, вони просто можуть це сказати комусь, так? І це має дуже велике значення, бо так чи інакше ми з багатьма перетинаємось. Ми з багатьма їздимо по регіонах, так, є, не знаю, Фейсбук, в Фейсбуці невелика аудиторія. Можуть сказати депутатам, за яких голосували? Я ледве стримуюсь, коли чую те, що є Фейсбук. Є людське спілкування. Так. Та? Є і є спілкування з депутатами. Прихід до сусіда, є вихід під якусь офіційну установу, і є розмова з тим самим лікарем, і з тим самим, перепрошую, чиновником. З місцевою владою, з народним депутатом, який твій мажоритарник, так? І це та реакція, яку ми також хотіли би від людей бачити, бо це стосується всіх людей. Треба прийняти рішення, йдемо, не йдемо. Спасибі. Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я, говорили про те, в чому, в принципі, має бути зацікавлені усі українці, пацієнти, не пацієнти, люди, які можуть зіткнутися з потребою медичної допомоги. Як там до 16 травня потрібно ухвалити законопроект? Стежте за програмами АТР і робіть те, що залежить від вас, для того, щоб ця реформа відбулася. Ми продовжимо програму. Ми зустрінемося з вами за 20 хвилин після випуску новин. Дякую, що з нами.